Всім привіт! Мої вітання з України. Любі мої, хочу сьогодні познайомити вас з одним із мешканців моєї оселі. Це Phalaenopsis Golden George, Золотий Георгій. А вдома він має просту назву Жорік. Цей Phalaenopsis в моєму догляді цвіте вже другий раз. Це Phalaenopsis Mickey. І, як на мій погляд, то він дуже смішний. Розмір квітки в нього 7 сантиметрів. Оці крапушки, весняночки, вони рельєфні, вони випуклі. Начебто хтось так взяв пензликом і накидав червоної чи бурякової фарби. Дуже цікавий Phalaenopsis, це бігліп. Має отаку гарну губку, ну і взагалі виглядає дуже веселенько. На сьогоднішній день він має невелику розетку, листячка отакі круглі, невеликі, і це мені подобається. Він не займає багато місця. До того, цей Phalaenopsis іще і не пихатий. Як його не поверни, як його не постав, він все рівно буде тягнутися до світла, перевертаючи свої листячка то в одну чи в іншу сторону. Квітконоса. Він спочатку почав ростити його під листом, потім я його перевернула відносно до світла, і він вивернув свій квітконос в обратну сторону. Як бачите, він розвернув свій квітконос туди, куди мені потрібно. Є Phalaenopsis, які від зміни місцеположення відносно світла відсушують бутони, скидають їх. Мій любчик такого не робить. Цього року у нього було 3 квіточки. Він був підлітком цього року, він гарно підріс, але видав лише 2 бутончики. 2 отаких веселеньких жоржика. Тема для роздумів у мене сьогодні для вас – це актуальна тема. Особисто для мене – то вода для поливу. В моїй оселі є такі види фаленопсисів, які дуже чутливі до води. Дуже. Ну, наприклад, Phalaenopsis Parisii. Якщо його хоча б один раз полити водою водопроводною, через тиждень він повністю скине свої корені. Повністю. Як я казала вам, в нашому регіоні, а точніше в нашому місті, дуже-дуже погана вода. Використання такої води орхідея страждає, в неї тускніють листя, і це не від того, що я їх не докормлюю або не досвітлюю. Ні, вони страждають саме від води. Бо для орхідеї Phalaenopsis, до речі, як і для всіх інших орхідей, важливо, дуже важливо – це вода, світло і повітря. Якщо неякісна вода, орхідея – буде чахнути, чахнути, навіть якщо вона буде і квітнути, і нібито рости, але прийде час, рік, два, три, і орхідея покаже всі свої ознаки, що вона хоче загинути. Або у неї буде дуже послаблий імунітет, і до неї буде чіплятися будь-яка хвороба, яка наприкінці з'їсть орхідею. Коли орхідея здорова на генетичному рівні і має дуже сильний, здоровий імунітет, то для неї не страшні анічого, ані попадання води у точку росту, ані протяги, ані збільшення або зменшення різке температур. Вона витримає все. Але якщо рослина квола, то вона дуже тендітна і чутлива до різних подразнювачів її життя. Тож ми хочемо з вами мати здорові і моцні рослини, а для цього потрібна чиста вода.
попередніх своїх відео про воду я вже показувала вам на прикладі за допомогою TDS-метру, показувала вам якість води, яка є в нас в водопроводі, отстояна, кип'ячена, заморожена і лише очищена вода, тобто я купую для орхідей воду, справді сприяє їхньому гарному розвитку. Саме в чистій воді можна використати і добрива, і промити добре ґрунт, і коріння орхідеї зростає, і листячка набирається близько. Але, як ви розумієте, маючи величезну колекцію орхідей, то не накупується води. Тож я постійно вишукую якісь способи, щоб хоч якось пом'якшити воду. Перехідний період, тобто то наприкінці осені, зима, коли ще не включене опалення, і рання весна, то, можна сказати, проблем особливих немає, бо в оселі прохолодно і використовується замало води, тож можна і купити. А от що робити влітку, коли спека стоїть, коли на вулиці 40 і вище, і в оселі підіймається температура, а на підвіконні так то взагалі пустиня Сахара, падає вологість атмосферна, і орхідеї треба добряче поливати. Якщо у перехідний період я їх просто підливаю водички або потроху додаю їм води типу проливу, то в літній час або в той час, коли вимкнули взимку опалення, то треба добряче промочувати кору, щоб на довший час зберігалась вологість в коріннях. Тож, саме для цього я для себе віднайшла дуже простий, не можу сказати, що дієвий і дуже гарний, але все ж таки. На початку беремо до рук TDS-метр. Це саме той приборчик, який я раджу мати кожному. От просто кожному, бо це особливо важливо, якою водою поливати орхідеї і скільки добрив можна додати до тієї води, яка використовується для поливу орхідей. Бо у літній час TDS-метр як найкраще з додаванням добрив до води повинен показувати не більше, ніж 300 ppm. У зимовий час менше 200-150. Перша скляночка – це дистильована вода. От на ній і почнемо. Вмикаємо TDS-метр. Він показує нулі. Занурюємо його до води. І дивимось. 21 ppm. Це гарна вода для поливу. Переносимо TDS-метр в очищену воду із крамниці і дивимось 0,28. Із того, що побачила різницю дистильованої води, яку продають в автомагазині, і очищену воду, яку продають у продуктових крамницях, то робимо висновок. Дистильована вода, 5-літрова пляшка, вартує 50 гривень. Очищена вода в продуктовій крамниці 7-8 гривень. Ну, у різних крамницях ціна різна. Тож, що вигідніше, купити очищену воду. Наступна склянка, дві склянки, в яких набрано майже однакова кількість води. Оце вода, відстояна водопроводна вода. Дивимось. «137». Я дякую той дівчині, яка сказала мені, що треба
Добряче подивитися, он там, бачите, після семірки стоїть знак «помножити» і написано 10. Тобто треба помножити цей показник на 10. Тоді що це виходить? 1370 ppm. Це, друзі мої, отрута. Такою водою не бажано поливати орхідеї, а тим паче додавати солі добрив. Та вони ж попалять веламен і все, і ніякої користі. У жорсткій воді корені не всмоктують добрива, не всмоктують. І пом'якшувати я буду її за допомогою звичайного яблучного оцту. Можна використовувати і столовий оцет, 9%, але тоді треба брати у меншій пропорції. Можна використовувати і бальзамічний, і гранатовий. Я дивилася, продають і такі оцти, але вони дуже дорого коштують. Як найкраще було б брати сок лимону. Ото також буде дуже дієво. Порошкова лимонна кислота також непогано. Тож, як для себе, я для своєї кількості води обрала оцет яблучний, 6%, як ви бачите. Не можу сказати, що він дуже-дуже гарно пом'якшує воду, але все ж таки пом'якшує. До того, оцет – це дуже гарний природний фунгіцид при різних грибкових захворюваннях. От, наприклад, якщо мені треба протерти для дезінфекції або для профілактики листячка своїх орхідей, якщо в мене є час, то я беру 100-грамову склянку, додаю туди столову ложку оцту і оцим розчином протираю листя. Цим розчином і добре змиваються п'ятна від обробок від шкідників, особливо як ми от купуємо новенькі орхідеї, вони приходять оброблені від кліща, то от саме оцим розчином води і яблучного оста дуже гарно смиваються оті плями. Для пом'якшення води така концентрація то занадто. Використовувати треба столову ложку на літр води. В оцю останню склянку, маючи на увазі, що тут, скільки тут, 350, мабуть, так, це, ну, середній стакан, 350 чи 400 мілілітрів, я додала чайну ложку оцту. Пам'ятаємо, да, що у відстоєній воді 1370 ppm. У цю воду додана чайна ложка оцту. І дивимось, що покаже TDS-метр. Ой, він вимкнувся. Зараз. Обов'язково перед використанням треба, щоб якнайточніше показав TDS-метр, то його треба отак промивати у дистильованій або у чистій воді. Тож занурюємо у воду із кислотою. І що ми бачимо? 972. Якщо цей показник відмінусувати від 1370, то получається майже 400 ppm, чи майже на 400 ppm вода стає м'якшою. До речі, що хочу зауважити вам, що я помітила, що якщо набирати воду зранку, вона і тече набагато жорсткіше. Якщо ввечері, вона, ну, десь так 970-980 ppm. Може, це пов'язано з тим, що більше людей користувалося на протязі дня водою, вода стекла і вона получилася трохи м'якшою. То я особисто для себе обрала, що воду для відстоювання потрібно набирати з вечора. Звісно, що ця вода також не підходить для поливу орхідей. Але
Підкислена вода, якщо додати на літр води столову ложку або трохи більше, 1,5 столових ложку, то вже буде дієвий інсектицид для профілактики від шкідників. Особливо, якщо вас подразнюють грибні комарики, подури або ще якісь пригаюча і літаюча мошкарня із горщика, то оця підкислена вода буде дуже дієво зменшувати їхню популяцію. Коли ви додаєте оцет до води, обов'язково пробуйте її на смак. Отак пальчиком микнули, попробували. Ви не повинні відчувати кислоту у воді. Не повинні. Бо якщо ви відчуваєте кислоту у воді, то вода вже закисла. Вона буде нести шкоду веламену. Бажано кислу воду використовувати не частіше, ніж 2 рази на місяць. На сьогоднішній день в мене такий спосіб для пом'якшення води. Якщо у вас є якісь інші пропозиції, то буду вдячна вам, якщо ви поділитеся своїми засобами, своїми методами для пом'якшення водопроводної води. А на цьому в мене сьогодні все. Бажаю всім миру і здоров'я. Тримаймось!